Дивіться, що робиться. Підсікають. У нас перша покльовка. Всім привіт. Привіт. Знаходимося на ставку. Сьогодні будемо рибалити на все. Знаходимося ось на такому чудовому ставочку. Біля верби. Тут ми зараз закормимо місце під поплавок. А тут закину снасті на коропа і товстолоба. Сьогодні вітерець. Трохи похолодало. Цієї ночі вже було плюс 7 по температурі. В першу чергу прикормлю місце для поплавка. Зварив горошка. А інший горошок закинемо з помбом. Закормимо точку на коропа. Ну, трішки ще залишу на підкорм для поплавця. Так, хоча б, думаю, з 10 спомбів закину на коропа. Посилання на снасті і катушки, на які рибалю, залишу в описі. Закормлюю методом там, де перший спомб упав, там і кліпсуюсь. Все, це був 8-й спомб. Закормив я не прямо в одну точку, а трохи таку шлейфом. Так сказати, прочертив дорожку для коропа. Також і в прошлий раз кормив на річці Південний Буг. Але тоді коропець не підійшов, тоді з водою гралися. Там воду то спустили, то підняли. А зараз ми знаходимося на ставочку. Тут ще коропа так ціленаправлено не ловив, не закормлював з помбом. Побачимо. Ну ми не на цьому місці, а тут недалеко. То на Блишню якось було забагрили коропа на 13 кілограм. Це у нас залишилося ось на закорм для поплавка. А так 8 спомбів пішло. Думаю, цього буде достатньо. Відрізаємо спомба. І чіпляю снасть макушатника на волосі з попапчиком. Проселив саму макуху на нитку. Слідом продіваю грузило 110 грамів. ПВА-пакет. Відірву від нього невеличку стрічку. Прив'язую перед стопорком. І в нього заводимо гачок. Ось така у нас виходить снасть макушатника. На годин 5 повинен стояти. Я не дуже таки ж довго граючи робив. Щось середнє. Снасть на товстолоба я вже показував багато разів. Ще раз коротко. Повідець сантиметрів 12-15. В нижній частині тремпеля прив'язаний. Тут флюорокарбон 0,8. По ньому скользить поплавець. Флюорокарбон рибка не бачить, і він не плутається при закиді. Не треба ніяких антизакручувателів і всякої там єрунди. Грузило на 40 грамів з отвором скользить на основній лісці. Сьогодні буду тестувати нові рецепти планктона
з такими мощними аромодобавками. Підписник рекомендував попробувати з кропом, куркума. Куркума в нас взагалі дуже добре працює по мирній рибі. І ванілька. Робив по такому рецепту. Для виготовлення технопланктону знадобиться борошно горохове, кукурудзяне, паніровочні сухарі, сухе молоко. Ось це в нас буде основа, а це буде добавка. Три різні. Брикети буду робити ось такої формі. І також знадобиться прес. У мене донкрат 20 тонн. Посилання на цю форму залишу в опису, кому цікаво. Відміряємо 30 грамів горохової муки. 30 кукурудзяної. 20 грамів сухого молока. І 20 грам паніровочних сухарів. У нас виходить рівно 100 грамів. Перемелимо кріп в кофемолці. На пудру. Добавляємо одну чайну ложку. І перемішаємо. Підігріваємо 30 секунд в мікрохвильовці. Обрізана фляжка 5-літрова. Ставимо в форму і засипаємо суміш. При нагріві виділяється трохи вологи, і воно краще буде зліплюватись докупи. Забираємо лійку, ставимо шток і під прес. Дістаємо нижню частину. Викручуємо. Далі перевертаємо і резиновим молотком вдаряємо по штокові. Ось такий брикет вийшов. Це в мене ще залишки від макушатника залишились. Олія. Я макуху на коропа теж в неї роблю. І чайну ложку куркуми. Добавляємо. Ось цей з кропом. Прямо видно, він такий зеленуватий. А цей з куркумою. Ну і роблю третій, основа та ж, тільки додаю ванільний цукор. Перша снасть у нас буде з кропом. Друга з куркумою і третя з ванількою. І в нижню частину також оснащаю повідець. Пуфик. Шматочок ПВА. Ось так. Прошлу рибалку мені писали коментар з приводу того, що я почав робити планктон. Сам. Чому я так почав робити планктон і макушатники? Дивіться, дуже проста арифметика. Ось такий, наприклад, планктон в магазині коштує 25 гривень. Середня ціна. У мене 100 грамів. Приблизно 25 гривень. Щоб зробити мені власноруч, от такий брикет,
По собівартості він приблизно 5 гривень 50 копійок. На прошлу рибалку в мене пішло 15 брикетів. Ми рибалили тоді на 5 вудлищ. У мене пішло 15 брикетів за всю рибалку. Чистими я зекономив 290 гривень, так якби я ловив на магазинну. Дивіться, 10 рибалок – це 2900, 100 рибалок – це скільки? Правильно, 29 тисяч гривень. За рік 100 рибалок – це аж бігом, той, хто любить часто рибалити. Бачите, яка економія? А ви говорите, форма дорога. Скільки форма? 1700 гривень. Ну, прес – це я сам робив. Навіть якщо купити прес і саму форму, вона за рік аж бігом відробить себе. Навіть швидше. Так що я навпаки думаю, як зекономити. А з макухом то там все набагато простіше. Там є така форма, вона, кажись, на сайті, тому в магазині, там, де майстер робить, 2000 гривень. Там штуки 4 чи 5 брикетів за раз робиш. Не треба ніяких пресів, нічого. Там вже йде такий гвинт. Просто закручуєш, підігріваєш газовим паяльником і все. Макуха готова. Навпаки, це все економія. Тим паче, своя макуха свіжа. Ви можете підібрати свій рецепт, який саме краще працює на вашій водоймі. І економити колосальні кошти. А ці кошти можна спрямувати на допомогу армії. Не то, що можна, а треба. Стерненко, Мадяр, Притула. Ні один їхній збір не пропускаю. Вирішив я вспомнити дитинство. Хочу закинути одну закидушку. Прям тут біля поплавка, де прикормив. Ось струмив таку тичку. Прямо це місце закормлене і закину. Тестувати ж макуху свою треба? Треба. Підбирати рецепти. Дзвіночок від трясогузки примотаю. Юля тут цокера кидала. Щось клюнуло. На мідну. Ось такий маленький полосатий взяв. Казав, не буде риби, Сіля, не буде. Буде риба. Ми вже 4 години на рибалки, поки нема покльовок. Як? Ну, не вважає того полосатого. Це з другого закиду, так? Угу. Цокер рулить. Полотенце перший раз не считається. Ну так, кстати, перша покльовка була полотенце. Рушник. Дивіться, що робиться. Підсікають. У нас перша покльовка. За скільки? За майже 6 годин. Рибалки, перша покльовка. Ти бачила? Сальто! Ти що робиш? Дурі в нього, звісно, це капець. Гарний. Трьошка.
клюнув на мій планктон. Тому що лівий і правий я закинув на Молітрікс. Думав, вже щось намутив своїми тими рецептами. Але ні. Просто він не голодний. Та ні, погода, подивись, вітер зараз північний, холодний. Недавно жара була під 40, а зараз різко похолодання. Так осінь прийшла. То й риба. Це і так, я тобі скажу, повезло, що ми зараз впіймали. По столом. Ну тут трьошка железна. Так, ну що буде, садок? Можеш зараз печатувати його. Дивіться, єлі-єлі за кончик губи. Все, відчепився гарчук. Покльовка, коропа, дві які. Не спіши, не спіши, не спіши. Не бачив, як... Не спіши, не спіши. Паша, бери сачок. Та подожди ти. Він зійшов. Він зійшов. Я думав, короб повідець обірвав. Не обірвав. І гачок на місці. Гачок 8-го номеру гамакацу. А, перший. Просто, видно, погано зачепився. Закинув снасть на Сома. Змотав на товстолоба. На коропа залишив. Наживка буде капустянка. Невеличка, яка є. А, ти чо? Тут 0,5 нитка. Летить вона не так далеко. Як та, 0,3. Майже 8 година, домки на Сома закинув, поплавки на коропа стоять. В попередню рибалку підписники питали за лампу Кілнікс. Що можу сказати за тиждень? Ну, дві рибалки в мене вже було. Світить вона доволі довго. Потужне розсіяне світло. Три режими. Перше, друге, третє. Світить доволі яскраво. І режим червоного світла. Перший, другий, третій. Також є режим проти комарів. На відкритому просторі він безполезний, то не то. А от в наметі, наприклад, якщо залетять комарі, воно добре справляється. І в хаті в нас вчора теж комарик залетів, я на ніч поставив, він його, коротше, утилізував, того комаря. Так що штука працює. Максимальна кількість годин роботи білого світла – 45 годин. Червоного – 150 годин. Тобто доволі довго держить лампа. І ще плюс для мене, так як я люблю рибачити на Сома, червоне світло збирати виповзки. Це взагалі тема. Навіть близько можна до виповзка піднести, він не боїться. А звичайним білим світлом то виповзок ховається. Перевіряли, працює. Дуже класна тема. Посилання на лампу, де купував, залишу в описі. І закріпленому коментарі. Ну що, з товстолоба ми сьогодні бачили, короб побачили, Сомик, я так розумію, покльовував, але треба в іншому місці буде порибалити. Я знаю, де на цьому ставку є яма, слідуючий раз вийду туди і на виході з ями закину, перевірю. Якщо щось клюне, то буде відео.
А так то грається непонятно, що воно, чи це короб, чи маленькі сом'ята. Так. Достаємо наш улов. То столобик, звичайно, гарний клюнув. Але один. Прошлі рази, то там мішок того товстого баловили тут. Він сам уже проситься до води. Ну йди, срібний красень. Якщо відео сподобалось, підтримайте вподобайкою, підпискою на канал. Дякую за перегляд. До зустрічі.